Минулого тижня відбулось перше в новому році засідання Кабінету міністрів України. Завданням номер один для уряду у 2017-му прем'єр-міністр назвав поліпшення ситуації в державі та покращення життя громадян. Подробиці в сюжеті Олени Міщенко. Люди мають відчувати зміни. Я хочу ще раз і підтвердити, і запевнити всіх українських громадян, що уряд України, я особисто як прем'єр-міністр, в 2017 році зробимо все залежне від нас для того, щоб ви відчули позитивні зміни в своєму житті. Серед пріоритетів Кабмін повинен працювати так, щоб забезпечити належний рівень життя громадян. Для цього, за словами глави уряду, вже ухвалено низку рішень. Одне з ключових завдань на 2017 рік – це вищі заробітні плати для українців. І той крок, який ми зробили з 2017 року і підвищили вдвічі мінімальну заробітну плату від 1600 гривень до 3200, це перші кроки, які ми робимо для відновлення справедливості по відношенню до працюючих громадян України. Також було збільшено єдиний тарифний розряд, який є основою для нарахування заробітної плати в бюджетній сфері. Із 1 січня він дорівнює 1600 гривень. Прокоментував прем'єр-міністр і критику в бік підвищення зарплат. На превеликий жаль, те, що я бачу, що деякі колеги, якщо можна їх так назвати, критикують підвищення заробітної плати вдвічі з 1600 до 3200. У мене питання, совість є в цих людей? Як можна критикувати те, що дає можливість людям врешті-решт розпочати отримувати заробітну плату, яка наближатись до необхідних розмірів? Тому я ще раз хочу наголосити, наше завдання на 2017 рік в роботі кожного міністерства, кожного міністра розвиток економіки і визначення засад для підвищення заробітних плат для українців. От якої б сфери це не стосувалося. Я в кінці 2016 року сказав, що головний наш виклик – це боротьба з бідністю. І от 2017 рік ми маємо працювати. От вчора ми з вами збирались на нараді, я вам сказав, що чіткі пріоритети по кожному міністерству. Сьогодні треба визначати, сьогодні, не в листопаді місяці, а сьогодні в січні, план дій, а план дій у нас є достатньо амбітним, і кожен день концентрувати команди міністерств спільно з парламентом, з коаліцією, для того, щоб ми могли приймати ефективні рішення і забезпечувати розвиток. Заперечив глава уряду чутки, що виникли навколо підвищення мінімальної заробітної плати. Я чую ще й міфи якісь розпускають щодо мінімальної заробітної плати. Я наголошую, що уряд прийняв рішення, парламент підтримав це рішення. Ініціатива про підвищення заробітної плати була абсолютно свідомою. І я хочу запевнити, що я доб'юсь того, що кожен працедавець буде належним чином оцінювати роботу найманого працівника. Нічого, якщо власник бізнесу трошки менше заробить грошей, трошки менше, а його працівники будуть отримувати значно більше. Оце має бути наша логіка в наших діях. Тому я дав доручення профільному віце-прем'єр-міністру Павлу Розенка, і він вже предметно цим питанням займається, створені групи, які будуть чітко моніторити ситуацію. Як людям нараховується заробітна плата, як вона сплачується. Найближчим часом ми зробимо комунікаційні можливості, щоб люди нам повідомляли конкретно, де, на якому підприємстві не виплачується заробітна плата, не дай Бог, або занижується, або приховується. І ми будемо дуже чітко реагувати, тому що в областях і в містах буде створена спеціальні робочі групи, які за перший період часу будуть відслідковувати і допомагати відновлювати справедливість на місцях. Тому щотижнево я прошу і мене інформувати по конкретним цифрам, і я буду інформувати країну, що, де і як відбувається
з виплатою заробітної плати. Доволі обнадійливо. В тому числі для працівників миколаївських підприємств, в тому числі державних. Як завод імені 61-го комунара, котрі не можуть добитися від власника, держави, в даному випадку, мільйонів гривень заборгованості із зарплатні. Принаймні тепер, коли прем'єр сказав, що буде моніторити ситуацію, йому повідомлять про існуючі з виплатою зарплат проблеми. У Головному управлінні Державної фіскальної служби Миколаївської області прозвітували про підсумки роботи у 2016 році щодо забезпечення виконання доведених завдань з наповнення державного та місцевих бюджетів. Більше про це знає Валентина Гурова. У 2016 році органами Державної фіскальної служби у Миколаївській області з урахуванням митних платежів до бюджетів усіх рівнів мобілізовано 10,7 мільярдів гривень з податків та зборів. Непосредственно в госбюджет собрано 7 мільярдів гривень. Якщо говорити о приросте к прошлому году, то обеспечен прирост в размере 1,7 мільярда гривень или 31,5% к уровню прошлого года. Непосредственно органами налоговыми обеспечен сбор в госбюджет 2,7 миллиарда гривен. Это превышает уровень прошлого года на 802 миллиона гривен. Вы все прекрасно знаете, что есть еще такое понятие, как крупные налогоплательщики, которые стоят, обслуживаются в офисах крупных налогоплательщиков. И налог на прибыль, который согласно законодательству распределяется между областными бюджетами и государственным бюджетом. На сегодняшний день эти деньги поступают в облбюджет. Такими плательщиками уплачено налога на прибыль у нас более 332 миллионов гривен. С учетом этих поступлений, поступления в целом в госбюджет составили более 3 миллиардов гривен. Это на 1,1 миллиард больше, нежели было в прошлом году. Досить вагомим податком в державному бюджеті вважається податок на додану вартість. У 2016 році його питома вага склала 40%. Якщо говорити об змінах, це привело до увеличення поступлень лише на 40%, а 27,6% дополнительних поступлень обеспечено за счет именно боротьби зі схемним кредитом. Що стосується місцевих бюджетів, то в целом плательщиками уплачено 3,8 миллиарда гривен. К прошлому году дополнительно обеспечено 1,3 миллиарда гривен. Одним з основних податків саме в місцевому бюджеті залишається податок на доходи фізичних осіб. Органами ДФС проводиться робота з легалізації підприємцями найманих працівників, ліквідація так званих заробітних плат в конвертах. Благодаря всьому цьому у нас увеличення прошлому году по этому налогу составляет 51%. То есть дополнительно по источнику мы обеспечили к прошлому году 766,5 миллионов гривен. Конечно же, все остальные налоги тоже достаточно весомы. К примеру, плата за землю. У нас поступления составили почти 550 миллионов гривен. А это 14,5% от общих поступлений. По единому налогу 468,6 миллионов гривен, это 12% от общих поступлений. Акцизный налог с реализацией субъектами хозяйственной деятельности розничной торговли подакцизных товаров почти 295 миллионов гривен, это 7,8%. У Головному управлінні ДФС також зазначили, що не лише завдяки роботі податкової служби, але й за розуміння громадян-платників податків, у 2016 році досягнуто прибуток податкових коштів у бюджети всіх рівнів. Ми очікуємо в текущому році увеличення поступлень по налогу на додану вартість від сільгосппроизводителей. Прогнозуємо десь увеличення процентів на 40%. Именно что касается сельхозпроизводителей. Также мы прогнозируем увеличение налога на доходы с физических лиц в связи с увеличением минимальной заработной платы. Мы надеемся на то, что все-таки наши работодатели прислушаются к призывам нашего правительства и будут выплачивать заработную плату все-таки в том объеме, который, скажем так, утвержден на законодательном уровне. Не менее 3200 гривен. Естественно, это приведет к увеличению
увеличению поступлений как налога на доходы физических лиц, так и приведет к увеличению единого взноса на общегосударственное социальное страхование. А это, естественно, обеспечение пенсиями, с одной стороны, да, людей. Со второй стороны, если это говорить о местных бюджетах, это выполнение тех социальных программ, которые запланированы на 2018 год в регионе. Знайти роботу за допомогою мультфільму в рамках соціального проєкту «Кар'єра поколінь» в Миколаївському обласному центрі зайнятості для тимчасово безробітних клієнтів демонструють розважально-освітній мультсеріал «Пошук роботи». Сюжет Наталії Забазнової. Мультсеріал висвітлює найбільш розповсюджені проблеми, з якими стикаються люди, котрі знаходяться в пошуку роботи. У доступній та кумедній формі автори мультфільму розповідають про основи складання резюме, підготовку до співбесіди та правила поведінки під час спілкування з роботодавцем. Ми знаємо, що якщо людина йде на співбесіду, її відмовили раз, її відмовили два, потім в неї, можливо, в деяких людей занижується самооцінка, в них виникає депресія, і для того ми розробляємо нові підходи для того, щоб людям допомогти і підтримати в цих ситуаціях. Із запланованих 24 серій вже створили 6. Головний герой серіалу – Степан Овальченко – шукає роботу своєї мрії. Під час пошуку Степан стикається з різними життєвими ситуаціями. За 6 серій персонаж вже дізнався, на які основні 3 запитання треба собі відповісти, аби правильно розпочати пошук. А саме, що ти любиш робити, що в тебе виходить добре і чи можуть тобі за це платити гроші? Згадай, про що ти можеш говорити годинами, що ти можеш робити за гроші і безкоштовно, однаково добре. З яких питань у тебе найчастіше просять поради або просять допомоги? Це актуально, тому що так легше запам'ятається інформація. Я по спеціальності психолог, я знаю, що такі візуальні картинки краще відкладуються в голові, ніж просто звична лекція. И поэтому вот такое нововведение полезно для нашего государства. Анімаційний серіал «Пошук роботи» можна знайти в мережі у вільному доступі. Переглянути його мають змогу навіть ті, хто не відвідує семінари у центрі зайнятості.